9 в Україні. Далі про важливі новини цього часу у студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Цієї ночі на Донбасі був поранений один український військовий. Протягом доби бойовики 7 разів відкривали потужний вогонь по позиціях села Том. В районі Світлодарської дуги окупанти 4 години гатили з мінометів різних калібрів, гранатометів та зенітних установок. Загалом випустили понад 200 мін. Крім того, російські загарбники випустили щонайменше 1,5 десятка мін по селищу Луганському. Зараз військові ЗСУ з'ясовують, чи є руйнування будівель та жертви серед цивільного населення. Не вщухає стрілянина і на західних околицях Донецька, особливо вночі. Хоча потужних мінометних атак поменшало, бойовики постійно провокують армійців з піхотної зброї. На передових опорних пунктах ЗСУ побував Ігор Леванюк. Прифронтова Мар'їнка. До ворожих укріплень лічені метри. Час від часу з того боку лунають постріли. Армійці кажуть, ніч минула неспокійно. Окупанти хоч і не били з мінометів, утім стрілецька зброя та гранатомети не замовкали до ранку. Був обстріл крайніх позицій, деякі пулі прийшли сюди на дорогу. Ну, теж, слава Богу, все обійшлось. Та ми взагалі не стріляємо, ми тільки в відповідку можемо, то не завжди, так, коли вже щось серйозне. А так, ні, ну, мінські домовленості. Бійці стежать за противником. Доки панує відносне затища, пораються на кухні. Тут встановили телевізор, от тільки в ефірі українських каналів немає. Російські та сепаратистські, як завжди, поширюють фейки. Одним з таких армійці просто приголомшені. Буцімто українські військові днями розстріляли УАЗик із санітаром. Бійці кажуть, насправді, то знищили ворожу БМП, з якої не раз прилітало на їхні позиції. Звісно, санітарний УАЗик был взорван. При этом они продолжали наносить минометные удары по этому месту. БМП, ну, бронетанкова техніка, виходить. Ніякої не важко. Ні. На сторінці Збройних сил України військові розмістили фото знищеного панцерника. Натомість солдати нам показують наслідки обстрілів бойовиків. Колись тут був один з найкращих в країні оздоровчих комплексів – санаторій для ветеранів, війни та дітей. Тепер російські найманці перетворили його на суцільні руїни. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. З Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер». Сьогодні в Мінську чергове засідання тристоронньої контактної групи. Найголовніші питання – звільнення заручників та дотримання тиші на Донбасі. Крім того, сторони планують продовжити переговори щодо пошуку загиблих і зниклих безвісти в районі бойових дій. Українська сторона пропонує створити для цього спільну групу з представників Червоного Хреста, Україна, Росія, також окупованих Донецька і Луганська. Цю ініціативу Москва поки що блокує, так само як відкриття пункту пропуску «Золоте» на Луганщині. У Харкові Олені Зайцеві та Геннадію Дронову зачитали обвинувальний акт. Їх звинувачують у скоєнні ДТП торік у жовтні. Тоді загинуло 6 людей. Напередодні в суді заслухали позови потерпілих, але на початку засідання адвокат Дронова попросив випустити його під захисної клітки. Суд відмовив. Клопотання про відведення судді теж не задовольнили. Олена Зайцева, як і раніше, визнає себе винною, Геннадій Дронов – ні. Наступне засідання призначили на завтра. Першими будуть допитувати потерпілих, тому що багато з них знаходиться ще і на лікуванні, і на реабілітації. Тому вони просять, адвокати потерпілих, багатьох просять їх допитати в першу чергу, тому що не всі бажають брати участь саме у кожному засіданні. Родственники требують по 1 мільйону гривень за кожного свого погибшого в цьому страшному ДТП родственника. Поэтому одинаково там 200 тысяч, это другие заявляли. Насколько я понял, что это те люди, которые, ну, еще, слава богу, тут не погибли, а им требуется на лечение, и параллельно они тоже имеют право на моральную компенсацию. Другий день Україну засипає снігом. Негода дісталася Одеса, Запоріжжя, Миколаєва, Харкова, Донеччини, Кропивницького, Полтави та Києва. Майже скрізь «Укравтодор» обмежив рух великогабаритного транспорту. В Одесі зачинили школи та дитсадки, скасували авіарейси. А в Запоріжжі – автобусні. У Київ заборонили в'їзд вантажівок. Через вітер та хуртовини без електропостачання залишилося майже сотня населених пунктів в 11 областях. Негода не вплинула на роботу аеропортів, повідомили в ДСНС. Холодно сьогодні буде в західних регіонах до 20 градусів морозу, в центральних і східних – не нижче 15. Сніжитиме по всій країні. Особливо, на що б я хотів звернути увагу, вже зараз треба передбачити можливість передислокації техніки з інших регіонів, де не прогнозується ускладнення погодних умов, у ті регіони, де можуть виникнути ускладнення. Як це було в Черкаській області на автодорозі Київ-Одеса.
У Черкасах приватні перевізники напередодні несподівано зняли з міських маршрутів всі автобуси. Такий спосіб вимагали, аби влада погодилася підвищити вартість проїзду з 4 гривень до 5. Просто із зупинок автобуси розверталися і їхали в автопарк. Такий демарш під час сильних морозів мерії вже назвали відкритим шантажем. Самі перевізники офіційно пояснили все відсутністю пального. Щоправда, після попередження чиновників розірвати угоди з перевізниками-будівниками, автобуси повернулися на маршрути. Я не знав, чесно кажучи, для мене це шок, тому що ми тільки приїхали з Сміли, нас висадили на вокзалі, ми вже 20 хвилин стоїмо, мороз, сніг іде. Я розумію, що перевізники так тиснуть на владу, але це не методи насправді, треба було якось попереджувати людей. Сильні морози в Україні тривають не перший день. Як вплинуло різке похолодання на майбутній врожай і які прогнози синоптиків, дізнаємося з наступного матеріалу. Середина, якщо б підмерзла брунька, тут середина повинна була б коричнева бути. Вона зелена. Тобто повинна бути цвітіння. Віктор перевіряє яблуні в саду. Кілька днів поспіль тримаються сильні морози. Ретельно оглянувши дерева, агроном запевняє, врожаю бути. Значення цей мороз на сьогоднішній день для дерев шкоди ніякої не завдає. Критичним являється температура мінус 40, і то це вже не для закальонних дерев. Температура, яка на сьогоднішній день, мінус 20, на плодоношення не вплине. Морозів варто боятися навесні під час цвітіння дерев. Якщо температура перевищить мінус 5 градусів, велика загроза є для того, що квітка замерзне. Бо квітка замерзає при температурі мінус 3, мінус 4 градуса, плоди замерзають при мінус 2 градусів. А от кому холоди на користь, так це ось цим двомісячним телятам. При мінус 4 у приміщенні вони почуваються комфортно. Зоотехніки називають це холодним методом утримання. Поліпшує імунітет тварини, менше заболівання і менше йдуть витрати на медикаменти. При мінусовій температурі 15 і більше градусів, то просто тварина споживає більш корму, щоб вона витрачає енергію на обігрів. Щоб дістатися до зимої пшениці, треба розгребти 25-сантиметровий шар снігу. Ми зараз побачимо, в якому вона стані, і поміряємо температуру. Саме сніговий покрив захищає зернові культури від морозів. Озима пшениця витримує максимально мінімальну температуру мінус 12 градусів, це без снігового покриву. А більше й не доведеться. Синоптики обіцяють, холодно буде лише на заході. Там місцями очікують до 23 морозу. Нарешті території погода зміниться. Але це все-таки буде морозна погода. Вночі десь 9-16 градусів і денна температура 5-11. Остаточно ж тепло в Україну прийде після 10 березня. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Західна Європа теж в крижаних обіймах негоди. Вперше за понад 3 десятиліття сніг випав на Корсиці. На Франції різко збільшилося споживання електрики. Найдужче снігом тішаться туристи та лижники на курортах. Більше у нашому огляді. Чудовисько зі Сходу лютує у Великій Британії. Так називають циклон із Сибіру, який днями накрив Європу. У Південно-Східній Англії та Північній Ірландії оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Там закрили сотні шкіл, скасували більшість залізничних рейсів. Замело головні дороги у графстві Кент. Місцевих попередили про перебої електрики та мобільного зв'язку. У деяких районах температура впала до мінус 15. Востаннє у Британії було так холодно 27 років тому. Морози та снігопади дісталися і сонячної Іспанії. Температура в Україні різко впала. У деяких регіонах Каталонії випав сніг. Там зачинили школи. Мадридська влада просить водіїв не виїжджати у місто та околиці на власних автівках через ожеледицю. 7 трас закрили через транспортний колапс. За прогнозами синоптиків, негода триватиме щонайменше до кінця тижня. У Франції від морозів рятують безхатченків. Інженер із Бордо створив для них хатинки, у яких можна перечекати холод. Ззовні такі притулки схожі на іглу, хижі ескімосів. Вони ізольовані від холоду, а всередині в них вбудований підігрів. Тому температура там буде на 15 градусів вища, ніж на вулиці. До того ж, ці хатини екологічні. Їх уже роздають бездомним у столиці. У Києві затримали учасників нарковечірок і їхніх організаторів. Влаштовував такі паті 26-річний киянин. Він створив групу в соцмережах, через які шукав охочих взяти участь в гулянках. Просив переказати гроші на банківський рахунок, а тоді винаймав елітне житло і влаштовував вечірки з наркотиками. Ділок мав кількох поплічників. Під час обшуку в них знайшли марихуану, амфетамін та екстазі. Тепер їм світить до 3 років за ґратами.
Група формується в складі десь приблизно 70 осіб у місті Києві для подальшого виїзду до Житомирської області, де вже орендований будинок, запрошені діджеї та перетворено його вже на нічний клуб. Був затриманий безпосередній організатор даного заходу і безпосередній збувач наркотиків. У Кривому Розі затримали банду наркозбувачів. До її складу входили чоловік із жінкою та їхній знайомий. Трійця шукала покупців, отримувала гроші, а тоді залишала метамфетамін у домовлених місцях. Під час обшуків зломисників, окрім психотропів, правоохоронці знайшли зброю та велику суму грошей. Кір в Україні відступає. Як повідомили в Мінохорони здоров'я, за минулий тиждень захворіло на 5% менше людей, ніж за попередні. Втім, їх досі багато. Хвороба підкосила 800 людей, тож говорити про спад захворюваності зарано. Більшість недужих діти, в яких немає щеплень. У Кропивницькому музейники перетворилися на дитячих няньок. Співробітники обласного художнього музею запропонували батькам, яким через карантин у школах нема з ким залишити дітей, приводити їх до музею. Там малечі влаштовують цікаві екскурсії, проводять творчі майстер-класи і показують мультики. Вартість послуги символічна – 20 гривень на матеріали для саморобу. Нравится. Я очень полюбила, уже научилась малювати. Люблю малювати і люблю малювати котики. Я вважаю, що такі заходи є дуже цікавими для дітей, корисними. Діти можуть поспілкуватися один з одним, познайомитися з мистецтвом, навчитися чомусь. Особливо зараз, коли час карантину у школах, і дитину не хотілося б залишатись саму вдома. А тут є нагода гарно провести час. У Києві помер легендарний льотчик-випробовувач літаків АН Юрій Курлін. Йому було 88 років. Курлін брав участь у створенні всесвітньо відомих літаків сімейства АН, починаючи від АН-2 і до АН-225. Він допоміг вести ці літаки в експлуатацію, зробив вагомий внесок у їхнє випробування. А на АН-32 навіть встановив 4 світових рекорди. Чи вдасться домовитися з КНДР? Вперше за довгий час з'явилася надія, що так. Попри загрозливі випади Пхеньяна на адресу США, остаточні умови, за яких переговори можуть стати реальністю, диктує таки Вашингтон. І Білий Дім не забарився, озвучивши найважливіше. Тож, за яких умов сторони почнуть домовлятися, з'ясовували наші кореспонденти. У високих вашингтонських кабінетах поки що пошепки, говорять, дотиснули. Мовляв, санкції у КНДР не витримали і готові обговорювати умови угоди. Вона може бути не публічною, утім результативною. У ситуації, яка, здавалося б, уже зайшла в глухий кут. Пхеньян визнає, готовий до перемовин. Усі чекали, що скаже особисто Дональд Трамп. Він тримав паузу та, зрештою, поспілкувався з журналістами. На камери заявив, мовляв, поживемо, побачимо. Що ж, вони хочуть поговорити. Уперше. Їм потрібні переговори, а ми подивимось, що буде далі. Ось моя позиція. Побачимо, як діяти далі. Трохи згодом сказав, Штати готові до діалогу з Кім Чен Іном, але лише на затверджених умовах. Розшифрувати мову президента довелося його прес-секретареві Сарі Сандерс. Будь-які перемовини мають вести до згортання ядерної програми КНДР. Це головна передумова переговорів. Інакше тиск триватиме і далі. Отже, відбудуться переговори чи ні? Преса вважає, що Білий Дім і Держдепартамент грають у поганого і хорошого поліцейського. Відомство Тілерсона натякає, готові до діалогу. Адміністрація, навпаки, демонструє м'язи, мовляв, не дуже пихотілося. І, схоже, все для того, щоб виграти кращі стартові позиції, перш ніж все-таки сісти за стіл переговорів. Катерина Кравець, Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Агенція Reuters з посиланням на свої джерела повідомила, що Кім Чен Ын та його батько підробили бразильські паспорти в 90-х, аби поїхати за кордон. В документах змінені імена. З ними Кім Чен Ын та Кім Чен Ир подавалися на отримання віз у деяких країнах Заходу. Крім цього, могли подорожувати до Гонконгу, Бразилії та Японії.
В Іспанії компанія з продажу нерухомості пропонує покупцям маєток колишнього диктатора Франко. Будинок розташований поблизу міста Ла-Коруня в Галісії, куди генералісімус із родиною приїздив на літній відпочинок. У палаці 15 спалень, на території садиби своя капличка та мисливське угіддя. Вартість маєтку – 8 мільйонів євро. Світло майбутнього. Польські фермери з Любліна вигадали, як за допомогою енергоощадних ламп не лише зберегти гроші та довкілля, а й збільшити врожай та прибуток. Докладніше далі. Сімейний бізнес по-новому. Цей потужний тепличний комплекс належить родині польських фермерів. Вони спеціалізуються не лише на вирощуванні помідорів, а й на впровадженні новітніх технологій в аграрному бізнесі. Це приємне кольорове світло випромінюють унікальні енергоощадні лампи, які вміють буквально пристосуватися до потреб вибагливої городини. Коли небо захмарюється, лампи поступово світлішають. Сонце виходить, і вони тьмяніють. Так ми можемо імітувати схід і захід сонця, до яких звикли рослини. Розумні лампи також можна налаштувати на конкретну фазу росту рослини. Люблінські фермери стверджують, що фотосинтез та інтенсивність цвітіння залежить саме від спектру світла. Ми можемо регулювати спектр у кожній лампі окремо. На першій фазі він буде один, пізніше під час цвітіння і дозрівання інший. Такий собі all-inclusive – універсальна лампа, що підходить для рослин на всіх етапах росту. Отож, рослини найкраще квітнуть при зеленому світлі. При червоному у деяких зростає врожайність і збільшується вміст вітамінів. При синьому інтенсивніше відбувається фотосинтез. За таке піклування городина віддячує щедрішим врожаєм і ліпшою його якістю. Рахунки за електроенергію зменшилися вчетверо. До того ж, термін експлуатації такої лампи – до 14 років безперервної роботи. А ще їхнє випромінювання безпечне для людини. Раніше використання LED-технологій у теплицях обмежували через шкоду для людського зору. Проте ці розумні лампи бездоганно імітують природнє світло, тож очі не втомлюються і ніякого негативного впливу. Тепер винахідники працюють над створенням цілої системи, яка збиратиме дані про вологість, рівень вуглекислого газу, температури і комбінуватиме їх з інтенсивністю освітлення, аби повністю контролювати процес росту рослин. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Квіточий сад посеред зимового Нью-Йорка. У місцевій оранжереї представили щорічну виставку живих квітів. Тут зацвіли понад 7 тисяч рослин. Сад створював бельгійський дизайнер. На продумування кольорової гами та поєднання квітів він витратив цілий рік. Виставку відкриють для відвідувачів вже в суботу. Милуватися цвітом можна буде до 22 квітня. Лише хороших новин всім нам сьогодні і побільше теплих моментів. До завтра.